за зачиненими дверима і без рукостискань. Про що говорила українська делегація в Берліні? Трамп переходить у наступ, США зачистки, арешти і комендантська година. Мелодія, яка звучатиме вічно, Україна прощається з Мирославом Скориком. В ефірі новини говоримо про події другого дня літа. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Кілька днів поспіль число нових заражень коронавірусом зменшується. Попередньої доби COVID-19 діагностували в 328 людей, а 388 вилікувалися. Загалом від початку епідемії вірус підхопило понад 24 тисячі українців. Із них більше як 10 тисяч уже одужали. Через ускладнення померли 727 інфікованих. Найбільше хворих, як і раніше, на Київщині та Буковині. А за добу найвищі показники на Рівненщині, Житомирщині та Львівщині. В нас достатньо чітко прописані критерії і ознаки пом'якшення карантину. Якщо ми кажемо про кількість захворівших, то ці критерії мають назву інцидентність. Тобто ми чітко визначаємо кількість захворівших на COVID-19 за останні 7 діб. Ми не можемо говорити про один день. Вже потім рішення про пом'якшення карантину приймає регіональні комісії ТЕБ-ТНС на основі тої постанови щодо критеріїв пом'якшення. Це рішення приймається на регіональному рівні. Пом'якшили карантин і в парламенті. Там до зали засідань почали запускати представників ЗМІ. Щоправда, тільки операторів і фотокореспондентів. Самі ж депутати також повертаються до звичного режиму роботи. 5 днів пленарних засідань. Але робочий день в обранців скорочений лише до 3-ї години. Що вже встигли наголосувати, розкаже Ксенія Барвіненко. Ложа преси у Верховній Раді. Сюди нас не пускали понад 2 місяці. Сьогодні нарешті балкон відкрили. Щоправда, не для всіх. Карантинні обмеження тут зберегли. Не більше, ніж 30 людей одночасно, дистанція 1,5 метри і масковий режим. А от частина депутатів про маски вже й не думає. Тут усі розмови про уряд і всі його прорахунки. Подивіться на медичну сферу, де забезпечення лікарень усіма необхідними засобами індивідуального захисту лікарів лягло головним чином на плечі меценатів і волонтерів. І це попри виділені уряду майже 65 мільярдів гривень. А сумнозвісна так звана програма дій уряду, а брехня про 500 тисяч нових робочих місць. Програма дій уряду – документ, у якому розписані плани Кабміну на цілий рік. Якщо її затвердять, урядовці отримують річний імунітет від звільнення. Хоча депутати не те, що голосувати, а й розглядати документ не хочуть. Цей документ вражає рівнем абстракції. І, наприклад, антикорупційний комітет сказав, що там немає питань антикорупції, тому що вони взагалі не згадані. Це документ на 8,5 сторінок, який не про що. Ми зробили такий документ, він називається «Програма уряду для чайника», де звичній для уряду формі ми от зробили і хмарку слів з основними проблемами, які є у уряду, і з стікерами, слоганами, які допомагають їм розібратись. Обранці очікують від міністрів відповідей. Зокрема, від очільника охорони здоров'я вимагають звіту про закупівлі захисних костюмів за завищеними цінами. А від міністра внутрішніх справ – пояснень щодо стрілянини в Броварах та зґвалтування в Кагарлику. Я в першу чергу хочу звернутися до своїх колег із фракції «Слуга народу» і запитати, в нашому залі є люди сильні, як кажуть, народі з яйцями? Чи ми будемо далі дивитися, як господин Аваков продовжує розрушати нашу країну? Цей безлад, який він не може навести на вулиці, бандитизм, вже заходить за всі червоні лінії. За урядові питання візьмуться лише в четвер, а сьогодні на порядку денному ліси. На сьогоднішній день не проводиться ніяка робота по інвентаризації лісів. Ніхто не знає реальної площі пожеж. Повної інформації про стан лісового фонду наразі немає. Законопроект впроваджує принцип і нове поняття інвентаризації. За 322 рішення прийнято. Закон про інвентаризацію лісів таки проголосували. Він дасть змогу стежити за кількістю та станом лісгоспів в Україні. На це щороку з бюджету виділятимуть 9 мільйонів гривень. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини. Телеканал «Інтер».
На сході країни російські найманці не припиняють провокаційних обстрілів. Вночі ворог з боку окупованої Горлівки атакував з гранатометів наші позиції поблизу Майорська. А на світанку з 82-х мінометів накрив укріплення Збройних сил неподалік Павлополя. Ще одну ворожу провокацію зафіксували біля Новозванівки. В усіх випадках армійці вели вогонь у відповідь. Нагадаю, напередодні бойовики тричі обстрілювали наші позиції, зокрема і на ділянці розведення у Петрівському. Втрат в українському війську немає. Без рукостискань про Донбас, Крим і підготовку саміту лідерів Нормандської четвірки. У Німеччині сьогодні приймають українську делегацію на чолі з міністром закордонних справ. Крім Дмитра Кулеби, до Берліна прилетіли міністр оборони Андрій Таран, віце-прем'єр Олексій Резніков і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. До слова, це перша іноземна делегація, яка відвідує Німеччину від початку пандемії коронавірусу. Усі переговори урядовців відбуваються за зачиненими дверима. До журналістів вони вийшли лише після основної зустрічі у Міністерстві закордонних справ Німеччини. Кілька тижнів тому ми мали зустріч у нормандському форматі, в режимі відеоконференції. І домовилися, що необхідно дати поштовх для втілення рішень, ухвалених на саміті лідерів нормандської четвірки. Ми разом із Францією хочемо допомогти Україні досягти її мети – миру на Сході. Для цього передусім необхідно забезпечити тривале припинення вогню. Це складно, але можливо. Ми намітили під час тієї дискусії низку питань, які потребують вирішення. І з тих пір послідовно і наполегливо шукаємо рішення, які б дозволили рухатися вперед у мирному врегулюванні на Донбасі, але водночас, і я хочу на цьому наголосити, не призводили б до перетину червоних ліній. І запевняю, що Україна відкрита до пошуку максимально широких компромісів, але не піде на перетин своїх червоних ліній, які стосуються національної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності. Проти повернення Росії до Великої Сімки виступив канадський прем'єр Джастін Трюдо. Він нагадав, Російську Федерацію вилучили з G7 після її вторгнення в Україну та анексії Криму. Також не підтримали поновлення Росії і в уряді Великої Британії. За словами прес-секретаря Бориса Джонсона, британський прем'єр накладе вето на будь-яку спробу Трампа повернути Росію до Великої Сімки. Раніше очільник Білого Дому заявив, що саміт, який має відбутися у США, відкладено щонайменше до вересня. Дональд Трамп переходить у наступ. Він називає протести внутрішнім тероризмом, готовий вгамовувати мітингарів військовими і обіцяє масові арешти. У 40 містах Америки запровадили комендантську годину, а в столиці мітингувальників жорстко розігнали. Дмитро Новченко був одним із небагатьох журналістів, хто опинився всередині зони оточення довкола Білого Дому і готовий розповісти про все, що бачив. Розгубленість зараз змінилась войовничістю. На вулицях армійські джипи і патрулі з офіцерів Національної гвардії. А поліцейські тепер зовсім в іншому настрої. Зброя з пластиковими кулями, гранати зі сльозогінним газом і чіткий наказ – очистити квартали навколо Білого Дому до 7-ї години вечора, коли за наказом мера починається комендантська година. В цей час Дональд Трамп, і це частина плану, виходить з Білого Дому і у супроводі ключових чиновників пішки прямує до церкви біля парку, де напередодні були вогнища і заворушення. Тепер у силовиків з'являється формальний привід – безпека першої особи. І без попередження починається зачистка. Людей витісняє кінна поліція, вибухи гранат зі сльозогінним газом, натовп біжить. Силовики діють дуже жорстко. Б'ють людей кийками, будь-кого, хто чинив опір або навіть просто затримався, заарештовують. Все відбувається одночасно. Трамп бере в руки Біблію і починає промову. Ми найвеличніша країна у світі і зробимо її ще величнішою. На це не треба багато часу. А буквально поруч, за кілька кварталів звідси тривають зачистки. Відчувається, операція добре спланована. У повітрі військові гелікоптери, які ніколи не використовували у мирний час. Нацгвардія і поліція йдуть черенгами, вигукуючи «Мувбек, відступайте!» Жодних вагань. Всі, хто не відступив, тут же заарештовують. За лічені хвилини у колі силовиків ціла група людей. Затриманих буквально переносять в автозаки. Пресу команда не чіпати. І в якийсь момент я із камерою в руках залишаюсь єдиним цивільним на величезній порожній території. На кілька кварталів від Білого Дому і президентської адміністрації весь цей квартал із 7:15 вечора вчорашнього дня повністю перекритий.
Дональд Трамп, який весь цей час, по суті, відмовчувався, різко міняє риторику. У промові, яку транслюють всі телеканали, називає протести, і це кардинально відрізняється від всього, що казали раніше, актами внутрішнього тероризму. І обіцяє виводити армію на вулиці. Припинімо це негайно. Губернаторам я наказав розмістити у містах Нацгвардію, щоб вона домінувала на вулицях. Мери мають подбати про те, щоб було достатньо поліцейських, аби зупинити насильство. Якщо якесь місто чи штат відмовляться, я залучу військових і розв'яжу проблему за них. Після того, як радикалів заарештували, людям дозволили пройти центром міста. Це підтримка темношкірих американців. Поліція їх убиває. Вона не захищає людей, а лише владу, державу. Наша система правосуддя прогнила. Її треба змінювати. Поліція перекривала для протестувальників рух транспорту, відкривала колоні шлях, але тільки дозволеним маршрутом, ані кроку у бік. Силовики на кожному кроці і жорстко контролюють столицю. І, схоже, Дональду Трампу поки вдалося придушити протести і втримати ситуацію. Але складно сказати, як надовго. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Американське бюро телеканалу «Інтер». Одразу два збройних напади сталися сьогодні зранку в Одесі. Майже одночасно відбулася стрілянина на товарному ринку і в центрі міста. Усі подробиці в матеріалі моїх колег. В 7 кілометрі з пістолетами відходять. Це що, обстріляли машину, він бити. Ось так на одеському ринку 7 кілометр очевидці сьогодні фільмували розбірки в стилі 90-х. Зранку до місцевого магазину тканин, який належить вихідцям із Сирії, увірвалися з десяток невідомих у масках, ймовірно, з травматичною зброєю. Почали бити працівників і відкрили вогонь. У підсумку двоє чоловіків поранені, їх доправили до лікарні. Нападники втекли двома мікроавтобусами, їх і досі шукає поліція. Є двоє постраждалих. В настоящее время їх состояние нормальне, стабільне. Судя по всьому, это конфлікт, це конфлікт між суб'єктами господарської діяльності. Далі, як пояснюють у поліції, постраждалі збагнули. Це були їхні конкуренти, теж із Сирії, які торгують тут тканинами. Раніше вони мали конфлікт через місця для паркування автомобілів, тож оговтавшись, сирійці пішли на помсту. Озброїлись пістолетами для відстрілу гумових куль і бітами та пішли до магазину своїх опонентів. Поліцейські, які прибули на місце події, припинили протиправні дії та доставили до відділення поліції 10 осіб. І майже одночасно із цими подіями у середмісті Одеси на вулиці Рішельєвській стався озброєний напад. Троє невідомих під'їхали до іномарки, яка припаркувалася біля банку. Розбили скло, відібрали сумку в чоловіка із салону і втекли на своєму Ауді. У сумці, ймовірно, були гроші. Місцеві журналісти пишуть про 200 тисяч гривень. Цих зловмисників, як і в першому випадку, теж розшукує поліція. У місті та прилеглих районах оголосили план перехоплення. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Миханошин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса. Селяни проти ваговозів на Рівненщині уже 2 тижні перекривають дорогу. Автошлях в одному із сіл вподобали далекобійника. І люди цьому не раді. Дорога розбита вщент, тож захищати залишки траси від 40-тонних вантажівок селяни вирішили самотужки. Ви подивіться наслідки цього всього. Подивіться. Тут, це вчорашнє вже, тут. Ну що можна сказати про це? Це розруха. До такого стану центральну вулицю села Плоска довели буквально за півроку, відколи дорогу облюбували водії ваговозів. Там у нас таможня, от. І там досить потужні є підприємства, які працюють, і всі ці фури їдуть через ці села. Та дорога зруйнована, вона, виходить, в непридатному стані. Вони почали перевертатись на тих дорогах і почали йти через нас і село. Руйнується не лише дорога. Ну, от я пробував замазувати, але тяжкий транспорт. Як їде, то тако все дрожить. Терпець урвався, і селяни перекрили шлях вантажівкам. Викликали правоохоронців, вимагали зважити фури. Ми обміряли так цю фуру, там було понад маси. В ньому на паперах одне, а по факту зовсім інше. За чверть століття, розповідають селяни, дорогу жодного разу капітально не ремонтували. Ми зверталися стосовно ремонту, стосовно встановлення знаків належних, які повинні бути на цій дорозі, вже 3 роки назад. Получаємо відписки, що треба організувати рух. Хто має контролювати оцей рух? Оскільки тут рух обмеження до 24 тонн. Практично всі перевізники
рухається на, ну, з вантажем, які до 40 тонн. У поліції пояснюють, контролювати не мають права. Це загалом на такому обласному рівні, напевно, треба вирішувати. Ще раз наголошую, що погоджувати схеми руху і встановлювати дорожні знаки для того, щоб можна було забезпечити публічний порядок. Розробляється і погоджується в поліції схема організації дорожнього руху з метою встановлення обмежища знаків щодо ваги, яку можна перевозити по дорогам. Доки ж знаки не встановлені, селяни налаштовані щодня чергувати, щоб фури не їхали селом. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Вишні, черешні та персики відтепер дефіцит. Погодні примхи істотно вдарили по врожаю фруктів. Тож цього року вітаміни з дерева будуть дорогим задоволенням. По чому фрукти для народу, довідувався Андрій Анастасов. Біляївський район на Одещині – один з осередків садівництва. Через надзвичайну теплу зиму цьогоріч тут досить рано розсвіли фруктові дерева. Але в розпал весни вдарили морози. Ось такою приміром була черешня наприкінці березня, а ось вона ж на початку квітня, після випробувань низькими температурами. І буквально морози через, кажуть, три дня. Ну, десь порядка 5-6 градусів утром, до 10 навіть доходили морози. Тільки пройшли ті морози, ми одразу прийшли на поле, почали розривати цвітки. Вся завість чорна. У селі Троїцьке весняні холоди знищили врожай персиків, черешень, абрикос, слив та яблук. Місцеві приголомшені, адже для багатьох вирощування фруктів чи не єдине джерело заробітку. Йдеться про фермерські господарства сімейного типу. Це сади площею до 10 гектарів. Тоже, що це? Та воно должно бути уліплено, от эту все черешня должно бути. Потери колосальні. Ні, ну, повністю нет урожаю вообще. Тепер господарі не мають за що обробляти дерева. Під загрозою опинилося саме існування садів. Фермери кажуть, цього несприятливого сезону їх може врятувати лише звільнення від податків. Щоб хоча б на місцевому рівні відмінити на год хоча б налоги, тому що люди не в состоянии вже обробляти і оприскування, хімікати, скільки треба покупати, скільки ще труда потрібно вложити для того, щоб хоча б з надіждою на наступний рік, що буде якийсь урожай. До навколишніх сіл з'їжджаються гуртові закупники черешні з усієї України. Оскільки ягода погано вродила, закупівельна ціна втричі вища, ніж зазвичай. За кілограм дають 60 гривень. Уже в Одесі вартість зростає ще удвічі-тричі. Садівники прогнозують, такі ж високі ціни триматимуться впродовж усього сезону. Я думаю, що з пізніми сортами нічого не поміняється. Якби її більше ж не стане. Якщо ціна в даний момент 130 гривень на черешню, я думаю, що не кожен її дозволить собі купити. Експерти доповнюють, на тлі дефіциту місцевих фруктів цю прогалину заповнять імпортною продукцією. Часто на ринках їх так майстерно маскують під вітчизняну марку, що покупці навіть не здогадуються, коли купують турецький чи грецький товар. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеська область. Непереливки бельгійським фермерам. Ледве переживши коронакризу, тепер потерпають від посухи. В країні був найпосушливіший травень за останні 120 років. Річки зміліли і поливати поля нічим. Які прогнози щодо врожаю – дивіться далі. Потріскана земля, прив'ялі паростки. На цьому кукурузному полі на північному заході Бельгії зазвичай у перші дні червня зовсім інша ситуація, розповідає засмучений фермер Джоел. На сьогодні кукурудза мала вирости б щонайменше до 20 сантиметрів. Натомість маємо виснажені 10-сантиметрові пагони, які обов'язково треба поливати що 10 днів. Минулого тижня я вже їх зрошував. Пішло 25-30 літрів води на кожен квадратний метр. Але тепер нам заборонили брати воду з річки. Заборону оголосила міська влада в кількох регіонах країни. Маленькі річки тепер недоторканні. Тут не бачили такого низького рівня води вже 30 років. А такі весняні посухи востаннє спостерігали ще в 19 столітті. Ми пильно стежили за рівнем води в річці Ізери. Вирішили заборонити викачувати воду по всьому басейну, що й на рівень опуститься нижче, ніж 2,9 метри. 40 тисяч гектарів – це багато, але врешті-решт нам довелося це зробити, інакше шкода була б непоправною. Для врожаю шкода справді буде непоправною, кажуть фермери. Навіть якщо пощастить і цього тижня піде дощ, все одно вродить уже вдвічі менше, ніж зазвичай. І такі погодні умови в сучасному світі стають нормою, кажуть науковці.
Через кліматичні зміни висотні струменеві течії стають менш активними, а тому нам доведеться жити тривалі періоди за однакової погоди. Це може бути тижнями дощ, а може й навпаки посуха, яку ми спостерігали останні 3-4 роки. Змілілі річки, висохлі поля та заборона навіть газони вдома поливати – уже знайома ситуація для бельгійців. Літо 2018 офіційно оголосили періодом стихійного лиха, і фермери отримали допомогу від держави. Щоправда, раніше заборони на використання води запроваджувалися не в травні, а в червні-липні. Тож цей рік, за прогнозами, буде дуже важким. Газони у парку поряд з Європарламентом ще зелені, але й тут цієї весни їх регулярно зрошували, що дуже незвично для дощового Брюсселя. Травень був особливо спекотним у всій Західній і Центральній Європі. Євросоюз уже знизив прогнози врожайності для майже усіх сільськогосподарських культур. Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». І знову до ковід-статистики. Майже 6 400 000 людей інфіковані по всьому світу. Одужали понад 2,5 мільйони. Померли 377 тисяч. Серед країн найбільше недужих у США – майже 2 мільйони. А також у Бразилії та Росії. Водночас іде на спад епідемія у Європі. Зокрема, в Італії за минулу добу найменше хворих з лютого. А в Іспанії не зафіксували жодного летального випадку від коронавірусу. Позитивна тенденція простежується і у Великій Британії. Там найнижча добова смертність від кінця березня. А от у Росії лише в Москві від учора померло понад 70 людей. Ну а більше про ситуацію у світі в нашому огляді. Кава з круасаном у кафе. Від сьогодні французи знову вільно насолоджуються звичними для себе ритуалами. В країні запровадили другий етап послаблення карантину. Майже в усіх регіонах відновили роботу кафе, ресторани, музеї та пляжі, а ще культурні пам'ятки. Від середини червня Франція планує відкрити свої кордони всередині Шенгенської зони, а з 22 червня запрацюють театри та кінозали. День Республіки з обмеженнями. В Італії сьогодні відзначають національне свято. 74 роки тому країна перепинила бути монархією. Через епідемію цього року скасували традиційний військовий парад. Натомість над Римом пролетіла пілотажна група і забарвила небо в кольори італійського прапора. Вранці президент поклав квіти на могили невідомого солдата і запланував поїздку в місто Кодоніо, звідки в Італії поширився коронавірус. 600 євро за порушення карантину. Такий штраф сплатив прем'єр-міністр Румунії. Людовіка Орбана спіймали на порушенні протиепідемічних обмежень. Вихідними в мережі з'явилося фото, на якому очільник уряду в компанії міністрів курить сигарету у своєму кабінеті. Усі присутні без масок. Спалахнув скандал. Орбан провину визнав. Чи оштрафували інших членів уряду – невідомо. У Росії вакцину проти коронавірусу вирішили випробувати на військових. У тамтешньому Міноборони вже заявили, що для цієї мети відібрали півсотні військовослужбовців-добровольців. Перша група вирушить на експеримент уже завтра. За минулу добу в РФ вірус підхопили майже 9 тисяч росіян. Від початку епідемії кількість інфікованих перевалила за 423 тисячі. Понад 5 тисяч померли. У бразильській столиці вшанували померлих від коронавірусу. Таких в країні вже більше як 30 тисяч. На знак пам'яті десятки небайдужих випустили в небо повітряні кульки у формі сердець. Акцію назвали «Ті, хто пішов, був чиїмось коханням». У такий спосіб, кажуть активісти, хотіли показати, що жертви коронавірусу – не просто статистика. Бразилія на другому місці в світі за кількістю інфікованих після США. За період епідемії там занедужили майже 530 тисяч людей. І ще кілька туристичних принад Італії знову готові зустрічати гостей. Після тримісячної перерви запрацював Римський колізей. Всередину пускають не більше, ніж 300 відвідувачів за раз. Лише після попереднього бронювання, у масках і перевіривши температуру. Відчинили двері і знамениті музеї Ватикану. Сьогодні останній день, коли італійцям ніхто не заважатиме самим милуватися місцевими пам'ятками. Відзавтра в країні відновлять роботу аеропорти, тож очікують туристів з ЄС. Його мелодію «Ля мінор» називають духовним гімном України. Ще юнаком він написав музику до тіней забутих предків, а його оперу благословив сам Папа Римський. Легенда української музики Мирослав Скорик пішов із життя. Видатного композитора згадують його колеги та учні.
У мене абсолютний слух. І радило віддати мене в музичну спеціалізовану школу. Тоді ще я не знав, чи я захочу, чи ні. Його ідеальний слух і музичні здібності першою помітила сестра бабусі, всесвітньо відома оперна співачка Соломія Крушельницька. Саме із цієї школи і розпочалась музична композиторська кар'єра львівського Моцарта. Потім консерваторія і вже у 26 років Скорик створив музику до фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Згодом композитор напише сотні творів, серед них музика до понад 40 фільмів та балету. Він стане чи не першим у Європі автором 10 скрипкових концертів. Він відредагував твори чи не усіх найвидатніших українських композиторів. Симфонію Лисенка юнацьку, оперу Вахнянина Купала, оперу «На Русалчин Великдень» Леонтовича. Тобто він відчував не тільки свою музику, а й інших композиторів. Серед всесвітньо відомих творів Мирослава Скорика опера «Мойсей» за поемою Івана Франка та мелодія «Ля мінор». Кабінет у Львівській філармонії, де працював маестро, нам відчиняє його колега і друг Іоланта Пришляк. Студенти приносили йому записи своїх творів, а він тут розбирав на роялі. Відносився до людей і боявся їх образити, і дошукував слова, і був дуже толерантним, дипломатичним і дуже добрим. Завжди говорив його любима фраза «Я не злопам'ятний, я дзивчивий». Як педагог, Мирослав Скорик викликав не одне покоління митців. З однієї сторони, він дуже багато вимагав. Вимагав від учнів проходження повністю всього цього композиторського ремесла, який має учень пройти. Але з іншої сторони, він завжди стояв горою за своїх учнів. І він завжди говорив, що якщо мій студент не ходить на пари, значить студент працює. Не просто учителем, а батьком Мирослава Скорика вважає директор Львівської національної філармонії Володимир Сивохіб. Пліч-опліч вони пропрацювали 35 років. Він довірив мені свою квартиру і каже, я розумію, ви не маєте де жити, будьте ніби трошки добрим сторожем в мене вдома. І таким чином між нами дійсно встановлювалися з одного боку професійні відносини, приятельські відносини, але з другого боку, він дійсно, я був далеко від дому, тривалий час. Він ставав мені як батько. У Львівській філармонії восени планували відкрити сезон авторським концертом Мирослава Скорика. Тепер там обіцяють, концерт таки організують, хоч і без маестро. Проте на його честь. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. Вічна пам'ять маестро. Хай живе його геніальна музика. Дякую, що були з нами. Приємного вечора і до завтра.